На Закарпатті визнання, терпимість і повагу до національної культури всіх народів передають в спадок із покоління в покоління. У різноманітті наша єдність. Під таким гаслом щороку проводять фестивалі народного мистецтва угорців, словаків, німців. Барвистий сучасний пейзаж культурних заходів є показником співжиття, толерантного відношення один до одного, сприйняття мови, традицій та обрядів всіх народів, що віками живуть разом у центрі Європи. За багато років спільного століття, спільного проживання, бачите, що румунам вдалося зберегти свій колорит, свою культуру, традиції. Це, в свою чергу, додає лише плюси нашій громаді, додає в загальну скарбницю Закарпаття і в загальну скарбницю культури України. Я думаю, що такі саме фестивалі, вони заохочують, перш за все, і дітей, і молодь, і дозволяють залучити, зорганізувати громаду на проведення фестивалю. У неділю в присілку Плаюц Рахівського району румунська спільнота області демонструвала яскраві таланти виконавців та гостинність на 21-му фестивалі народного мистецтва румунів, адже він став подією, яка перетворила невеличкий закарпатський присілок на своєрідний центр Всесвіту в центрі Європи, в якому зібралися шанувальники румунського народного мистецтва. Плаюцани, як і всі румуни Закарпаття, є прагматиками. І можна тільки дивуватися патріотизму місцевого населення, яке, працюючи по всіх світах, повертається, щоб кошти вкладати в будівництво осель і в майбутнє своїх дітей. Показано життя румунів, як вони живуть, жили на протязі своїх багатьох віків. Співпраця тісна, сценарій злагоджений, запрошено багато колективів, як з Румунії, так з області, з Франківщини. Думаю, що свято хороше. У марамуриських піснях, до речі, ключовим є слово «дор» – багатозначне поняття, яке містить і назву основних почуттів, і всі сподівання на краще майбутнє. Проте лунали на святі румунської культури і українські мелодії у виконанні колективу «Лісоруб» з Великого Бичкова та села Водиця, до складу якого і входить присілок Плаюц. Свята народного мистецтва – це, на наш погляд, це своєрідні огляди того, що мають національні громади нашого краю. Це, на мій погляд, добра традиція проводити ці свята. По-перше, воно згуртовує людей тієї чи іншої національності. Вони бачать, що держава відноситься до розвитку їхнього мистецтва з повагою і допомагає їм у цьому. Окрім представників усіх населених пунктів Рахівщини і Тячівщини, присутні були й гості з Румунії – міст Сігет, Негрещ-Оаш, повітів Сатумари та Біхор.